Справжня зима повертається. Луцький міський голова Ігор Поліщук зініціював робочу нараду керівників структурних підрозділів міської ради та комунальних підприємств щодо організації роботи у період похолодання. Чого чекати від погоди найближчими днями? У матеріалі Мирослава Сябер. Дімітріус – саме так називається циклон, який найближчим часом принесе на Волинь холодне повітря і довго очікувані опади у вигляді снігу. За справжньою зимовою картинкою скучили не лише діти, а й дорослі, які мають надію, що з морозами вимерзнуть і віруси. Як кажуть метеорологи, атлантичне повітря на тижні поступатиметься місцем арктичному. Як наслідок таких атмосферних танців очікується похолодання. До нас нарешті прийдуть морози. На зміну нульової позначки на термометрі вже зовсім скоро буде мінус 10 і нижче. Така погода є нормальною для нашої території, адже наразі температурні показники перевищують норму, що є нехарактерним для нашого регіону. Починаючи з 13 і до 15 січня по області пройдуть опади у вигляді снігу. З 15 по 18 опади припиняться, буде без опадів, але нічна температура буде знижуватись до 12-17 морозу, денна 5-10 морозу. Минулого року зима теж не тішила волинян снігом, а навпаки, 29 грудня 2020 року, за даними метеостанції Луцьк, був зафіксований абсолютний максимум температури повітря – плюс 10. Про це повідомляють в обласному центрі гідрометеорології. Черговий синоптик Василь Климюк каже, що більш за все тріскучі морози – лишились минулому. Найнижча температура 11 січня була зафіксована в 1950 році, вона становила мінус 32 градуси. Ось. На Різдво мінімальна була мінус 18 в 2015, на Старий Новий рік мінус 27 в 1972, а Водохреща мінус 27 в 1963 році. Хоча цього року температура до 30 градусів з позначкою мінус поки ще не очікується, проте насолодитись справжньою зимою волиняни матиме змогу вже цього тижня. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук. Для новин на часі.